Конкурс «Харчові технології 2018 для перспективної молоді». Благодійний фонд Бориса Колеснікова розпочав новий проект. Подаватися на нього можуть усі студенти українських профільних вишів. Урочисте відкриття відбулося в Київському національному університеті харчових технологій. Це новий проект, вперше запустився в цьому році. Он направлен на поддержку студентов вузов специальности пищевых технологий. Мы планируем проводить его по всей Украине. Абсолютно нет ограничений по специальностям. 30 победителей уже в январе будущего года отправятся на международную выставку ISM-2018 в Кёльн. Цю експозицію вважають однією з найбільших у кондитерській галузі світу. На ній українські студенти зможуть побачити новинки та тренди виготовлені снеків, шоколаду, морозива, напівфабрикатів та інших продуктів. Щоб отримати таку нагороду, потрібно зареєструватися на сайті благодійного фонду Бориса Колеснікова до 10 грудня та пройти два відбіркові етапи, написати мотиваційне есе та презентувати журі власні проекти і розробки. Переможці поїдуть до Німеччини. Я вважаю, що це знак, за який потрібно хвататися і пробувати. В будь-якому випадку пробувати потрібно обов'язково. Не, прежде всего, это новое знакомство. Ну и действительно, как сегодня уже сказали, это перспектива завести те знакомства, которые станут фундаментальными для твоего дальнейшего карьерного роста. Поэтому ну, я лично надеюсь получить знакомство и свою дальнейшую перспективную, хорошую, высокооплачиваемую профессию. Такий конкурс стимулює молодь рости професійно та розвиватися в обраній галузі, впевнені експерти. Наша компанія дуже заінтересована в молодих перспективних студентах, які на базі нашої компанії будуть розвиватися, усовершенствуватися. Окрім харчових технологій, благодійний фонд Бориса Колеснікова є засновником ще кількох освітніх конкурсів. Зараз триває реєстрація в авіаторі та архітекторі. До кінця цього року фонд розпочне схожі проекти для моряків, аграріїв та студентів-програмістів.